Світлана Осіпцова – логопед. Практика занять за індивідуальними програмами з корекції патології мовлення у дітей та дорослих – більше 5 років. Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. У нас сьогодні така актуальна тема, тому що про це варто пам'ятати. Існує думка, що не так важливо, що людина говорить, а як вона це робить. Але не всі про це замислюються, як це все відбувається. І навіть найкласніший оратор, який підготується десь на зустрічі чи на якихось перемовинах, просто може через нерви здатися і не так вплинути на людей своїм голосом, як хотілося би, так? Отже, що нам робити? Як все, що впливає голос і дикція на спілкування між людьми? А действительно, очень актуальный вопрос. И на сегодняшний день в мире быстром, да, как бы информационном, эмоции очень быстро меняются. И вот можно вспомнить, как мы говорим, когда мы встречаем ребенка, да, то есть наш голос меняется. Когда мы встречаем человека совсем незнакомого, соответственно, наш тембр тоже меняется. То есть голос в первую очередь зависит от настроения. То есть, да, что в данный момент произошло, от этого мы и звучим. Так. Тобто настрій так сильно впливає на нас. Конечно, і я думаю, також погодні умови трошки впливають на голос. Погода, звісно. Доказано учеными, что голос просыпается вместе с человеком, и голосу нужно 2 часа для того, чтобы проснуться. Вот я сегодня в 6 утра встала, чтобы в 8 уже зазвучать. Я в 4. Вот, видишь? Действительно, да, когда пасмурная погода, можно заметить за собой, что не очень хочется говорить, хочется больше взять плед, чашечку, да, и посмотреть какой-то сериал, либо просто в окно на погоду. А когда солнце, сразу появляется куча дел, куча эмоций, хочется говорить, хочется общаться, назначаешь кучу встреч, річ і так далі. Окрім настрою, що ще може вплинути на те, що ми можемо погано якось висловлюватись? Ну, не в плані того, що як ми висловлюємо, а от саме от дикція чи вимова настільки міняються, що ми навіть інколи себе не впізнаємо. Чи які, можливо, фактори ще? В сучасному світі на перше місце виходить стрес. Да? І коли ми дуже уставші, відповідно, да, наша дикція може теж блокуватися. Ум і тіло у нас как бы вместе работають. В тілі существують 3 важливих системи, які відповідають за нашу річ. Це слух. Чоловік, який не слышит, він не говорить. Це річ, коли ми звучимо. Да? И артикуляционный аппарат, движение языка. Вот эти все системы, когда вместе работают, тогда мы звучим хорошо. Що ж нам робити? Що нам робити зі своєю дикцією, якщо зранку ми не встигли прокинутися, бо голос із нами не прокинувся, або ж ввечері ми втомлені, але варто йти на якісь перемовини, говорити, а ми розуміємо, що ми нічого зараз не можемо якось. Якщо ви чоловік настроєння, то краще зробити так, щоб на вашому пути до вашої зустрічі зустрічались люди, які вам піднімуть це настроєння, тобто ну, ніяк не іспортять. Либо оградити себе, да, от определенних зустріч, які можуть вам настроєння іспортити. Если вы человек целеустремленный и вот вы уже наметили себе, да, встречу, и вы туда идете, то в добрый путь. Я думаю, что все сложится наилучшим образом. Що робити, можливо, вправи якісь зранку, чи є? І, наприклад, там кажуть деякі пити гарячий чай, він допомагає прокинутись, там, так, або якийсь напій. Чи які вправи є зранку, щоб все ж наш голос прокинувся і дикція була дуже класна? Є така дуже цікаве упражнення, лично моє, я його даю всім своїм ученикам, особливо взрослим. И очень хорошо будут внутренние мышцы, да, которые тоже отвечают за речь. Нужно произносить на выдохе 21 раз 2 звука. К, Г. К, Г. Ну да, как бы артикуляция остается та же, рот мы не напрягаем, просто вот отсюда, изнутри. Мы таким образом как бы даем силу своему голосу. К, Г. И чем громче мы звучим, да, вот как бы... Так и сусіди из нами прокинуться, если мы будем так. А ну я спробую. К, Г. Так? Нормально. Ну, я вже прокинулась, в принципі, в ефірі, так? Але все одно можна такі вправи робити кожному зранку, і так краще буде наша вимова. К. Г. Да, также есть упражнение, которое любят все дети, это лошадка, такое классическое, то есть поклацать язычком, таким образом мы будем наш язык, который состоит из многочисленного количества мышц, да, только менять артикуляцию губ. Ого! Или губки вытянуть вперед. Повторюйте, повторюйте, не дивіться на нас просто, повторюйте з нами. Клас.
Так, и... Также есть упражнение дудочка, нужно вытянуть губы и поворачивать в левую сторону и в правую сторону. Угу. То сьогодні із нашим кольором губ дуже класно це виглядає. Так, я мовчу. Здесь работают мышцы, которые вокруг губ, и жевательные задействуются, которые очень важны при речи. Как правило, при стрессе блокируются жевательные вот мышцы большие, и человек не может открыть рот, не может сказать, то есть, ну, я от зробила, я відчула дійсно, що є. Мені здається, це і такий невеличкий фейсбілдинг зранку, да, так? Да, також да, витягнути м'язи. Так, не забувайте. Ось так робимо. Як любимо на фото робити, так? І... Ну, лево-вправо, так. Угу. От іменно круг зробити в одну сторону, в другу сторону. Так, ну, у мене виходить. Як часто варто цим займатися, щоб і через який результат ми можемо вже почути те, що у нас? Любой результат нужен хоча б 30 днів. Да? Наше тіло запам'ятає в течение 30 днів, і це входить в привичку. І потім ми просто автоматично умиваємося перед зеркалом, чистимо зуби, і тут же ми робимо якісь вже упражнення. Так, можна... Обов'язково утром звучати. Очень многим допомагає хороша музика, да, утром, і підпівати своєму любимому какому-то исполнителю. Це теж дуже цікаво. Це круто. А з якого віку, можливо, варто вже починати працювати над дикцією? От ви з дітками працюєте, вже з якого віку приводять батьки? Так як є три основні системи, і одна із систем – дихання, да, то звучати правильно потрібно вчитися з дитинства. Потрібно правильно вчитися дихати. Видох должен быть длинным и плавным. Тогда ты будешь звучать правильно. Вот ты помнишь свой первый эфир в студии? Пам'ятаю. Я думаю, багато хто зі студії тут пам'ятає, як це було. Але дійсно тоді на мене дуже впливало нерви. Я тоді нервувалася, тому що дійсно перший ефір, як часто буває це, і через нерви, можливо, блокируется дихання, движение тіла. Важко було висловлюватися. Да, поэтому нужно тренировать первое – это звучание, второе – это дыхание, и третье артикуляцию, да, то, что мы сделали. Дыхание можно тренировать определенными упражнениями. Есть гимнастика Стрельникова, это если, да, как бы вернуться к методикам более запатентованным. А можно просто хотя бы там на глубину нырять, задерживать дыхание, уже работает диафрагмальное дыхание. Потому что все артисты, ведущие, все телеведущие, они все говорят из нижнего регистра, то есть не поверхностное дыхание, а брюшное, да, диафрагмальное. Ключичное, оно, как правило, выключено. Потому что если мы вдыхаем вот так, соответственно, у нас очень маленький выдох. Скільки всього, я і для себе щось новенького почула. Дякую вам за поради. Я думаю, вони будуть влучні. Якщо ви переймаєтесь, користуйтеся такими вправами, робіть щоранку. І у вас не тільки те, що дикція вимови, у вас навіть покращиться, мені здається, обличчя. Тому обов'язково і заряджайтеся класними позитивними емоціями. Світлана Осіпцова, логопединя, сьогодні була у нас в гостях.